Вітаю на каналі ЮАСУМИ. Це програма «Пряма мова». Обговорюємо сьогодні закон про комерційний облік теплової енергії та водопостачання. Зокрема, цей ефір присвячений виключно обліку води. Згідно цього закону, наступного року будуть встановлюватися загальнобудинкові прилади обліку. Як це буде відбуватися, навіщо ці зміни і до чого слід готуватися, з'ясовуємо з гостями студії. Зі мною сьогодні Роман Гученко, голова Асоціації ОСББ «Сумщина», Наталія Литвиненко, начальник юридичного відділу комунального підприємства «Міськводоканал» Сумської міської ради, та Сергій Гапуніч, голова громадської організації «Спільний дім». Я вітаю вас, дякую, що прийшли. Тож, перше питання, що кардинально змінює закон про комерційний облік теплової енергії та водопостачання, яка його була необхідність? До вас, пане Романе, вибачте. Да, дякую. По-перше, хочу подякувати за те, що ми робимо такий профітницький ефір для мешканців Суми, Сумської області, щоб вони розуміли, для чого це все відбувається. Закон про комерційний облік – це один із пакетів законів реформування житлово-комунального господарства взагалі в Україні. Да? І на сьогоднішній день закон про комерційний облік, він створений для налагодження стосунків, для, в першу чергу, друге – це для обліку теплової енергії, в нашому випадку це холодної води, тому що вона повинна обліковуватися. Третє – це, що споживач повинен платити лише за те, що він на сьогоднішній день сам потребив, да, а не за сусідній якийсь будинок, в якому мережі в поганому стані. Ну і останнє, мабуть, це те, що вносяться зміни як до Кримінального кодексу, так і до адміністративного щодо накладання штрафів і притягнення до такої відповідальності порушників, як з боку монополіста, називаємо його так, да? Бо там, ну, постачальника, там у нас з'являються декілька суб'єктів. І також саме і споживача. Угу. Пане Сергію, у вас є що з цього приводу додати? Його необхідність, була необхідність цього закону? Необхідність закону була давно. Вона назріла давно. Якщо ми глянемо на закон, то це 24 сторінки тексту. Якщо порівняти з законом про гази, то там такого не розписано. І тому загальнобудинковими лічильниками газу виходить, зараз ви самі бачите, ви передачі показували, люди не хочуть їх встановлювати. Але цей закон, я вважаю, він розписує майже всі дрібниці. Хто повинен що робити, за що відповідати, як воно буде. Чи є фінансування, чи є відповідальність і все інше. Є деякі зауваження до цього закону, але воно буде в процесі, будемо казати, втілення цього закону в життя. Угу. Пане Романе, скажіть, а є законодавче підґрунтя для цього закону, щоб він нормально стартував і нормально функціонував? От все передбачено, всі моменти? Ні, дивіться, на сьогоднішній день, скажімо так, що стосується на рівні законів України, то буквально вчора вже був підписаний закон про новий закон, нові редакції про житлово-комунальні послуги, який втілив в життя декілька законів. Да, він втілив до кінця закон 417 про здійснення особливості про права власного багатоквартирного будинку. Він втілив закон щодо енергоефективності. Він також втілює закон про комерційний облік теплової енергії та водопостачання. Він також дає якісь певні шляхи для закону про ринок електричної енергії. Але на сьогоднішній день головне зараз це стосується як і депутатів, як органів місцевого самоврядування, як активістів, які займаються в цьому напрямку, які є фахівці. Це, я вважаю, допомогти навіть або може контролювати випуски нормативки. Тому що закон написаний так, Сергій Яковлевич сказав, так, він написаний, його потрібно доопрацьовувати буде. В будь-якому випадку, будь-який закон потрібно доопрацьовувати, а не так, як у нас прийняли, там він 20 років діє. То на сьогоднішній день потрібно приймати участь в розробці нормативки під ці закони, угу, законодавчих актів, щоб вони були виписані і відповідали вимогам сьогодення України, да, а не вимогам сьогодення
там єврокомісарів, там ще там, ну, грантів. Ні, ну бізнес-монополіст це також, але на сьогоднішній день в більшість випадків є така вимога Європи, та яка нам допомагає, що ми потрібно робити отак от, але вибачте, ну, як знаєте, кожен будинок повинен роздивлятися окремо, так і кожна країна повинна неї повинна робитися відповідні правила, закони, щоб їх не просто написали, щоб вони мали, щоб вони могли працювати дійсно в Україні і вони задовольняли там і споживача, і надавача відповідної комунальної послуги. А зараз з нами на зв'язку координатор житлово-комунальних та енергетичних програм громадянської мережі «Опора» Тетяна Бойко. Я вас вітаю, ви в ефірі. Доброго дня. Скажіть, пані Тетяно, прокоментуйте, от що найголовніше зміниться з прийняттям цього закону і що повинні усвідомити тепер мешканці багатоповерхівок? Ми говоримо про закон про комерційний облік тепла і води, який дуже тісно пов'язаний з законом про житлово-комунальні послуги. Правильно? Правильно, правильно, так. Тому що, якщо говорити тільки про один з цих законів, то мало чого зміниться без іншого. Тепер президент писав обидва, і ми розуміємо, що якби пазли склалися в одну картину. Що буде завтра? Завтра це ще залишиться так, як є сьогодні. Чому? Тому що буде перехідний період. Перехідний період буде тривати близько року. І буде час, коли співвласники мають визначитися, яку модель вони обирають. Відносин з виконавцями комунальних, чи це будуть індивідуальні договори. Тоді, коли, наприклад, людина хоче, щоб в неї була гаряча вода в крані, гаряча батарея, і за це відповідає безпосередньо монополіст. Це один варіант. Інший варіант, коли всі співвласники визначають якусь уповноважену особу, чи юридично, і вона від їхньої імені складає договори з виконавцями послуг, і от питання, як обслуговувати внутрішньобудинкові мережі, вирішують самі люди. Але договори, знову ж таки, індивідуальні. Варіант – це варіант колективного споживача. Тоді, коли, наприклад, ОСББ на себе бере відповідальність, як юридична особа заключає договір з монополістом. І четвертий варіант – це нічого не робити і залишити так, як є. І, скажімо так, зміни конкретні, вони відбудуться тільки тоді, коли вже от співвласники визначаться конкретно з якимось таким варіантом і укладуть відповідні угоди. Тоді можна сказати, що якість послуг значною мірою покращиться, тому що буде дуже чітко зрозуміло, хто за що при кожній моделі відповідає. Але загалом для цих двох законів потрібна ще досить велика підзаконна база. Буде близько 30 законів про комерційному обліку різноманітних методик, а також десь близько 20 підзаконних актів по закону про ЖКП. Тобто, ну, як мінімум, півроку ми ще не відчуємо якихось конкретних змін. Ну, а тоді питання, чи встигнемо ми до того термінки, зазначений в законі, ну, з цим всім, скажімо, владнати цю ситуацію? Якщо говорити про самі договори, то при нормальній організації роботи, я думаю, що рік достатньо. Якщо говорити про облік, там є дати, що до серпня 2018 року повинен бути повний облік тепла, а до серпня 2019 року води. Я б сказала, що з теплом це досить такі реалістичні цифри. З водою, ну також, якщо нормально пришвидшуватися, то можемо встигнути. Хоча терміни дійсно досить такі стислі, але вони абсолютно реальні. Що означатиме для людей ще на практиці? Що з тарифу, в який ми платимо сьогодні за комунальні послуги, буде вилучена часточка за обслуговування лічильників, а також за різноманітні втрати в будинку. Ну, взагалі, за обслуговування всього, що десь може бути в місті і в будинку. І цей тариф буде розраховуватись тільки до будинку на комунальні послуги. От. А ця часточка за абонентське обслуговування, за лічильник,
за повірку самочистки, за обслуговування приладу обліку, буде розраховуватися для кожного будинку індивідуально, називатися абонентським обслуговуванням, і люди вже самі будуть вирішувати, чи це вони будуть робити через ОСББ, чи будуть приймати якусь сторонню особу, чи вони доручать цим питанням займатися монополістами. Тобто рік, це десь, я думаю, точно має бути такий перехідний період, можливо, навіть і після прийняття цієї підзаконної бази, а її поки що немає. Так, будь ласка. Тетяна, доброго дня. Скажи, будь ласка, навіть не скажи, дай таке маленьке пояснення. Все ж коли запрацює, коли будуть встановлені комерційні прилудобліки, тобто загальнобудинкові, скажімо так, у нас на сьогоднішній день тема холодного водопостачання, чим це чревато або чим це краще для співвласників, тому що зараз ми, знаєте, ж такий інформаційний захід проводимо, щоб пояснити і підготувати власників до того, що вони дійсно повинні бути відповідальні і утримувати своє майно. Тобто, що тягне за собою, які наслідки, позитивні і негативні? Закон говорить, що до серпня 2019 року ці будинки повинні бути обладнані комерційним обліком. Що це означає? Що у них обов'язково повинен бути загальнобудинковий прилад обліку тепла, і він буде комерційним. Тобто за ним будуть здійснюватися розрахунки. Якщо у вас є лічильник, і це ідеальний варіант, коли у вас є лічильник свій індивідуальний, ви будете сплачувати за показами цього лічильника, плюс різниця, яка буде втрачатися в будинку, вона буде розкидатися на всіх співвласників. Тобто, чим менше у вас втрат в середньому будинку, тим меншою буде ця сума додаткова. Можливо, в деяких випадках вона буде і рівна нулю. Скажімо так, всі, хто зацікавлені в тому, щоб сплачувати справедливо, повинні не чекати, скажімо так, кінцевого терміну, тоді, коли вже самі монополісти будуть змушені порахувати часточку, там, встановити лічильник. Тому що закон говорить, що якщо 3 місяці нічого співвласники не роблять, тобто не вирішують, хто і як їм буде встановлювати цей лічильник, якщо цього лічильника немає, то тоді монополіст сам розраховує цю частку за абонентське обслуговування і фактично, я не буду казати примушує, але частково десь так і є, він її тоді нав'язує співвласникам, тому що за ним ця відповідальність встановити лічильник, якщо самі співвласники нічого не визначать. Але для цього, ще раз я кажу, потрібні відповідні методики. Дякую, Тетяна. Дякую, що були з нами на зв'язку. Дякую, що прокоментували важливі аспекти цього закону. Отже, повертаємося до обговорення у студії. Пані Наталія, скажіть, будь ласка, все ж таки прозвучала дата, що до серпня 2019 року повинні вже стояти загальнобудинкові лічильники. Так як це буде все ж таки відбуватися? Ви знаєте відповідь на це запитання? Так, на сьогоднішній день ми намагаємося реалізувати даний закон. Часу у нас не так багато. У зв'язку з цим при міській раді создана робоча група з цих питань, тому ми, скажімо так, сумісно з міською радою вирішуємо проблемні питання. Ну, а загалом процедура встановлення цих лічильників в законі розписана, тобто оснащення будівель вузлами комерційного обліку буде відбуватися відповідно до проєктної документації з дотриманням будівельних норм і правил за 2 місяці до встановлення вузлів комерційного обліку. КП «Міськводоканал» буде розсилати споживачам повідомлення відповідні, де буде визначатися вартість цих лічильників, розміри внески, порядок їх сплати. Ну, тобто, за чий рахунок? За ваш рахунок будуть встановлюватися ці лічильники? За рахунок власників? Чи все ж таки ви сподіваєтеся на те, що Сумська міська рада виділить кошти? Даний лічильник, згідно чинного законодавства, і буде власністю, є власністю безпосередньо споживача, співвласників будинку.
Кошти чинне законодавство на даний час покладає обов'язок встановити цей лічильник на оператора зовнішніх мереж, тобто на надавача послуг, на водоканал. Тобто витрати по встановленню на сьогоднішній день понесе водоканал. Але закон передбачає, що відшкодування цих витрат буде здійснювати співвласники шляхом сплати внесків за встановлення цих комерційних вузлів обліку. Внески будуть сплачуватися шляхом розстрочення сплати упродовж 5 років або в інший термін, який буде погоджуватися вже за погодженням сторін. За погодженням сторін, тобто це власники будуть з вами окремо кожного будинку договір якийсь укладати? З кожним власником. Угу. Тобто все рівно це буде окрема сплата за ці лічильники. Покладена вона на власників все рівно. Так. Тільки воно буде розбите на якісь там окремі платежі. Так. Але якщо я хочу додати, якщо міська рада прийме рішення і надасть кошти водоканалу для його встановлення, то водоканал встановить такі лічильники, так як у нас були встановлені лічильники тепла. І ці лічильники там також в законі прописано, що не залежності від того, звідки вони взялися, вони будуть являтися спільною сумісною власністю. Да? Ми на сьогоднішній день вийшли з такою ініціативою, щоб, скажімо так, все-таки не класти це все на міську раду, да, зробити, скажімо так, можливо, це там 50 на 50. Нехай міська влада профінансує 50%, да, а на інші 50% водоканал укладе договір безпосередньо з власниками для оплати там 5 або там, ну, скільки визначать. Також власники можуть і самостійно встановити цей лічильник. Можливо, це буде дорожче. До речі, скільки не рахувалося, скільки буде коштувати встановлення одного лічильника? У нас день створена група при водоканалі робоча, яка обслідує кожен окремий будинок. І ця сума буде визначатися... Середня сума на сьогоднішній день. На нараді озвучено керівником КП «Міськводоканал», це сума приблизно до 70-80 мільйонів взагалі на все місто суми на 2700 будинків. Тобто, якщо поділити, ми будемо... Я щось дуже, мабуть, завищив цю ціну. Ні, у нас 1800 будинків. 1800 лічильників потрібно. Ціна не завищена, оскільки вона включає лічильника плюс роботи плюс встановлення. Ми не повинні забувати про будинки. В законі говориться також про будинки, де й дві квартири. Дві і більше. Дві і більше. Багатоквартирні, дві і більше. Ми це знаємо. Але ж, да, хочу продовжити, що... Ви, пане Сергію, вважаєте, що це завищена ціна 70-80 мільйонів? Я вважаю, що завищена. Якщо брати арифметику, хай навіть 2000 будинків, 2000 лічильників, середня ціна лічильника, яка 5 тисяч, як озвучують, вибачте, але не може бути 70-80 тисяч. Просто мільйонів гривень. Громада повинна контролювати цей процес, тому що монополісти. Є він комунальне підприємство, є він приватне підприємство. Його головна мета – заробити кошти, отримати прибуток. Тобто ви все ж рекомендуєте зараз власникам багатоповерхівок, ОСББ, організуватися і вирішувати це питання вже самим окремо зараз? Організуватися. Не хочуть вони створити ОСББ. Нехай виберуть людей у будинку, ініціативну групу, яким вони довіряють. І нехай контролюють це питання. Щоб питання не зайшло в глухий кут, щоб час уже, так сказати, підганяв виконавців послуг, встановлювати все. Зараз є інтернет, люди можуть помоніторити, знати, яка ціна, яка робота, яке що, будь ласка. При тому, що цей закон, що робить хорошо для мешканців, він дозволяє користуватися лічильниками, яка використовує Європа, інші країни використовують. Там же ж лічильники, наприклад, для гарячої води, вони рахують тільки гарячу воду по температурі. Якщо температура там нижче 40 градусів чи 50 там градусів, воно рахує як уже холодну воду або ще є що. Для прикладу, куб холодної води гривень 15 зараз коштує, мабуть, я точно не пам'ятаю. А куб гарячої води 75 гривень. Є різниця. Так що я думаю, якщо той лічильник трошки дорожче коштує, може його потрібно буде встановлювати. Тобто я за те, що цей закон більш детально розписує все і дає деякі переваги нам, мешканцям міста. Тобто на сьогоднішній день ще раз наголошую, що ті прийняті закони, да, і той рух, який на сьогоднішній день відбувається, реформування житлово-комунального господарства в Україні, він все ж таки говорить про власника,
Да? Якщо ти щось хочеш покращити в своєму будинку, хочеш щось краще, організовуйся. На сьогоднішній день і в місті Суми безпосередньо міська рада допомагає державі, держава на сьогоднішній день допомагає робити. Ні, значить, за тебе зробимо монополіст. Так, дійсно, Тетяна казала, що у нас є дві моделі, три моделі. Навіть чотири вона, коли нічого не треба робити. Да, три моделі, три моделі, те, що нічого не потрібно робити, автоматично залишиться перша модель – це індивідуальні договори. І це те, що за що будуть платити власники? Да? В першу чергу буде один єдиний тариф, де, як сказала Тетяна, у нас буде відсутні там нормативні втрати. Да? Якщо я, скажімо так, живу в старому будинку, там створив ОСББ, у мене гарні мережі, у мене нема витрат, то я плачу за куб отак. От. Тобто, да? Якщо у мене старий будинок, я нічого не хочу робити, у мене там десь щось протікає, тече, і мені все рівно, то відповідно я буду платити більше. Ну, тобто людина, яка живе в цьому будинку, буде платити більше, а я в своєму будинку буду платити менше. Також саме, як правильно сказав Сергій Якович, за ті ж самі лічильники, які будуть рахувати. Але це перше. Друге, за що будуть платити власники? Якщо ми залишаємося на індивідуальних договорах, це я вже так трішки наперед забігаю про закон про житлово-комунальні послуги, то водоканал буде нараховувати за абонентське обслуговування. Так, ця плата буде встановлюватись окремо, вона буде йти окремим рядком. Також, якщо у нас буде за рахунок водоканала встановлені ці лічильники, то вона також буде йти окремим рядком. Закон також само дає і наголошує на тому, що співвласник має право в електронному вигляді там, через сайти, і там є безпосередньо бачити всі нарахування по загальнобудинковому лічильнику, по втратам і 5-10. Але тут є і плюс плюс є також для власників, якщо витоки води не будуть заактовані, то їх якби пред'явити їм теж, ну, як ви знаєте, є виконавцю послуг пред'являти. Да, якщо немає витоків, то таке питання. Тобто, але хочу наголосити на тому, що ті власники, які не встановили досі квартирні прилади обліку, або ті власники, які своєчасно не передали покази обліку, незважаючи на те, що є лічильники, це вже до 630-ї постанови, да? В яку внесені зміни в серпні місяці, вони будуть сплачувати, оця різниця буде по загальнобудинковому лічильнику розподілятися між цими співвласниками. Uh-huh. Тобто, вона, скажімо так, є 100 квартир, є 2 власника або 3, які не встановили квартирний лічильник. Якщо у нас буде якась різниця, то ця різниця буде полягатись лише на них. Якщо 100%, там, ну, знову ж, методика. Повинна бути методика, як вона буде, тому що там є якісь будуть враховуватись, можливо, в цій методиці і нормативні втрати, за які ми не будуть нараховуватись. Також там немає одночасного зняття показника лічильника, скажімо так. Але на сьогоднішній день Європа, там, кожна послуга, вона обліковується, кожен власник, він не повинен. Якщо по газу ми розуміємо, що це там на сьогоднішній день бардак, і так забігає трошки знову ж вперед, то закон в тому, проєкт, який був на розгляді в Верховній Раді, він передбачає індивідуальні лічильники, і індивідуальні договори. Тому на сьогоднішній день, що касається холодної води, все чітко прописано, все чітко зрозуміло. Я ж кажу, навіть відповідальність там за, скажімо так, за невиконання. Якщо ми не допускаємо представника усіх. Угу. Якщо водоканал, водоканал за себе зараз сам скаже, да? Угу. Якщо власник не допускає представника до зняття показника обліку, то йому він може притягнутися до адміністративної відповідальності штраф від 50 до 150 неоподаткованих мінімумів. Тобто це від 50 до, від, я вибачаюсь, від 850 гривень, 2225 гривень штрафу. Уже є, да? Також, якщо є на сьогоднішній день внесено зміни до Кримінального кодексу України, 181 статтю, пункт 1, що якщо власник втрутився, пошкодив, ну, тобто є крадіжка, і вона доказана, то там у нас взагалі йде відповідальність там, від місяця чи двох виконання робіт до позбавлення волі.
Тобто там різниця є. Так само і водоканал, бо там є, що, за що штрафувати, так само за лічильники теплової енергії, які будуть, водоканал до тепла не стосується. Водоканал буде платити 1% в разі невстановлення, бо 1% заплатите. Скажіть, все ж таки, повертаємося, все ж таки, щоб було зрозуміло глядачам, за якою ж формулою будуть тепер сплачувати за спожиту воду? От що ми будемо, ця формула визначиться, якщо є індивідуальний лічильник? Давайте так говоримо, що зараз у багатьох є індивідуальні лічильники на воду, на холодну та гарячу воду. Так. Береться вузол комерційного обліку. Від нього буде мінусуватися показники поквартирних лічильників розподільного обліку. І ті квартири, де будуть не обладнані лічильниками, відповідно на ці квартири, якщо буде виникати різниця між показниками розподільного та комерційного обліку, оця різниця буде розподілятися на остальні квартири. На ті, які не встановили індивідуального, грубо кажучи, індивідуальні лічильники. Але на сьогодні це питання, тобто це стимулювання до того, щоб встановлювали також і індивідуальні лічильники, тобто для чого це було зроблено? А якщо теоретично припустити, що в будинку всі з індивідуальними лічильниками, якщо різниця виникне, що тоді з цією різницею робити? На сьогоднішній день розробляється ще методика, яким чином все це буде відбуватися. Ми її чекаємо. З наших даних вона ось у лютому місяці її якби планують уже розробити і надати для керування в роботі. Тому я думаю, в методиці це все буде розписано. Якщо сказати простим язиком, то якщо буде різниця між загальнобудинковим лічильником і поквартирними лічильниками, то ось цю різницю все одно сплатять мешканці будинку. А по якій методиці? Тобто або по квадратним метрам, як тепло сплачується, або по зареєстрованим мешканцям. Зараз розробляється методика. Зараз ще не відомо. Але хотілося б сказати все-таки, як кажуть, трошки ложкою дьогтю в цей закон. Давайте, пане Сергій. Ми знаємо 417 закон, прийнятий в 2015 році. Він повинен був вступити в дію на протязі 6 місяців. Про що він говорить? Давайте для глядачів. Він говорить про особливості управління багатоквартирного будинку. Я веду не до того. Веду до того, що на протязі 6 місяців у перехідних положеннях сказано розробити всі підзаконні акти. На сьогодні треба признати, що 417 закон вступити в силу не може. Чому? Тому що немає договору типового з управителем, який повинен розробити Мінрегіон там, чи Кабмін. Так само хотілося б мати надію, що з цим законом про комерційний облік не буде така сама ситуація. Доля. Така сама ситуація. Розумієте? Тобто є шанси того, що... Є шанс. Пройшло півроку і вступу в силу цього закону. Півроку. На сьогоднішній день повинні бути розроблені всі підзаконні акти. Вони не розроблені, підзаконні акти. Але через півроку вже повинні стояти у всіх лічильники теплової енергії. А там є багато питань ще по тепловій енергії. Відчують ті люди. У прошлу зиму було 46-52 гривні квадратний метр опалювальної площі за квадратний метр, коли при нормі було 32 гривні. Розумієте? Я зрозуміла. Пане Сергію, ми просто про тепло все ж таки будемо говорити, певно, в окремій програмі, тому що там також є про що говорити, і дуже багато. Так, хочу додати. Трішки поправити пана Сергія, що 417 прийнятий, 417 він запрацював. Він не запрацював дійсно лише в режимі управителя, але всі в інших питаннях він запрацював. Не запрацював він лише тому, що пакетно не був прийнятий реанімаційний пакет. Тобто він повинен бути, він себе включав і 417-й, і про комерційний облік, і про ЖКП. Тобто якщо, тому що поки не було основного закону про житлово-комунальні послуги, на сьогоднішній день, відповідно, і немає підзаконних документів під той же самий 417-й закон і той же самий про закон про комерційний облік. Але поки це все виписується, хочу ще додати, що на сьогоднішній день вже нічого не заважає як власникам, тобто співвласникам багатоквартирних будинків, так і постачальникам відповідних послуг вже починати встановлювати ці лічильники. І поки не буде
хочу ж також наголосити, і водоканал, мабуть, це підтвердить, якщо він зараз почне встановлювати лічильники, а не буде ще нормативних документів, не буде визначено порядок, не буде змінений типовий договір, то ніхто нараховувати і здійснювати певні якісь дії по незрозумілим правилам цього робити не буде. Тобто я роблю підсумок, правильно, чи я правильно зрозуміла? Навіть якщо зараз ми встановимо ці прилади обліку, то поки що нарахування на які все рівно йти не будуть. Просто ми можемо завчасно це зробити, правильно я так зрозуміла? Ми на сьогоднішній день чекаємо методику, яка позначала розмір. Поки методики немає, навіть якщо зараз власники багатоповерхівок зберуться, якось домовляться і все ж таки встановлять цей прилад, поки що нараховуватися, якось розподілятися це не буде, так? Ну, чекаємо методику. Чекаємо методику. Але ж на сьогоднішній день додам. Уже, якщо прийняти закон, уже можна на сьогоднішній день. Але можна це робити. Закон передбачає розробку документації під кожен будинок окремо. Да? Уже на сьогоднішній день можна робити обстеження будинків. На сьогоднішній день ми вже розуміємо, що потрібно мати якусь уявлення, скільки це буде коштувати, чи є можливість встановити. Да? Тому що закон говорить, якщо немає можливості встановити, ми будемо встановлювати там на прилеглій десь території. Да? Також закон говорить, що якщо власник не пустив встановити в квартиру, да? То водоканал водоканал звертається до суду, і ці всі затрати будуть лягати знову на співвласника. Якщо водоканал буде штрафувати один відсоток по кожному будинку, якщо не буде загальнобудинкового лічильника, 1% на нараховану суму штрафу. То відповідно, водоканала буде. Да. Тобто ви зобов'язані це зробити за будь-яких умов. То відповідно, що водоканал, оцей штраф, він може колективно подати в суд на співвласників. Я розумію, що практика на сьогоднішній день така колективна немає, але вона рано чи пізно з'явиться. І так само власник потім буде сплачувати ці кошти. Тобто потрібно розуміти, що на сьогоднішній день є закон, і ми його, як громадянини України, повинні виконувати. Якщо комусь щось не подобається, будь ласка, долучайтеся. Мінрегіон, робочі групи, листи через депутатів народних, через місцевих депутатів. Допрацьовувати так, як вам це подобається. Все ж таки питання до цих приладів обліку у мене залишається. Хто ж тоді буде платити за їх ремонт, обслуговування? Перевірку цих лічильників, також хто буде контролювати дані за цими лічильниками, це відомо? Закон про це говорить однозначно, що лічильник встановлюється за кошти мешканців, обслуговується за кошти мешканців, заміна і все остальне робиться за кошти мешканців. Добре, контроль. Хто буде здійснювати контроль за цим лічильником? Контроль, зняття показників лічильника проводить споживач. Споживач. Виконавець послуги контролює. На рідше одного разу на рік. Правильно, Роман Анатолійович? Не так. Я можу зараз знайти. Показники обліку комерційних засобів. Дивіться, у нас є два обліки. Є комерційний і є розподільчий. Так. Комерційний – це у нас є загальнобудинковий. Тобто загальнобудинковий, комерційний знімає оператор зовнішніх мереж. Але за домовленістю, це не є обов'язково, водоканал не має права змушувати. За домовленістю це може бути призначення особа співвласниками, або це ОСББ, або це управитель. Тобто, і оборотно, знову ж, при різних схемах це різне. А ось показники, я вже наголошував, що навіть на сьогодні вже внесені зміни за несвоєчасне подання показників там нараховується по загальнобудинковому, тому що у нас вже є в деяких будинках ново встановлені такі лічильники, вони повинні передавати самостійно, правильно сказав Сергій Якович, що постачальник має право один раз на рік, або навіть зобов'язаний, мабуть, здійснювати звірку, чи дійсно передаються показники обліку. Також хочу трішки додати, забув сказати, якщо навіть в новобудовах власники, який виплатив всі майнові платежі вже, він є, так? Або це забудовник, який не продав квартиру. Він так само в законі чітко прописує, що навіть без оформлення права власності він буде платити по нормі.
Це чітко прописано в законі. Тобто на сьогоднішній день у нас дуже багато будується новобудов, дуже багато не оформлюється право власності, власник вважає, що нічого платити не зобов'язаний. Тобто в законі безпосередньо постачання води, ця норма чітко прописана. Також в законі прописано, що у оператора зовнішніх мереж, тобто зараз навіть зачитаю, да, стаття 6. Обслуговування та заміна вузлів комерційного обліку, додам самостійно, що це загальнобудинковий, здійснюється оператором зовнішніх інженерних мереж відповідно до цього закону з розрахунком вимог про метрологію і метрологічну діяльність. Тобто витрати оператора зовнішніх інженерних мереж на обслуговування, заміну вузлів комерційного обліку відшкодовуються споживачами відповідно до комунальної послуги. Простими словами, обслуговування, заміна, ремонт, перевірка робиться безпосередньо надавачем послуг. Але знову ж чекаємо методики. Можливо, це буде якимсь чином комерційний облік, який закладений в тариф там, або надання послуг, або там в тариф по теплу, да? Ой, по воді. А можливо, це буде якось знову ж додатково йти. Тобто в квитанції цей момент теоретично повинні побачити це да, окрема на стаття. На сьогоднішній день сам закон ще раз дає можливість теоретично побачити розкритий тариф, нарахування, ага. Повністю все, це має бути вільний доступ. Якщо цього вільного доступу немає, знову штраф. Угу. Дивіться, оцей загальнобудинковий лічильник, він же враховує також і, скажімо так, витрати, так? Тобто якісь, якщо несправні технічні мережі, якщо їх стан незадовільний, знову ж таки, тоді це змушує людей, підштовхує до того, щоб вони, знову ж таки, проводили ремонти в своїх будинках, замінювали труби і все таке інше. Ця межа, на кому тепер відповідальність за це? Ну, відповідальність за внутрішньобудинкові мережі, за будинок на сьогоднішній день лежить безпосередньо на співвласниках. Так? Угу. Тобто виключно. Тут виключно на співвласниках. Йдемо далі. І ніхто вже ніхто не зобов'язаний не ремонтувати. Ні, міська рада, відповідно до закону, він у нас залишився. Закон про приватизацію, стаття 10, закон, постанова Кабінету міністрів про реалізацію цього закону. Вона говорить, що колишній власник до прийняття приватизації зобов'язаний прийняти участь в першому капітальному ремонті, там відповідно до відсотку. Да, якщо, скажімо так, якщо на сьогоднішній день будинку 40 років, то це 40% міська рада зобов'язана прийняти участь у капітальному ремонті. Ну так, як вона зараз робить, роздає невідомо кому кошти, на депутатських комісіях кошти виділяються не за звернення співвласників навіть, да, або мешканців, а просто за зверненням депутата. Тобто, ну, незрозуміла схема і на сьогоднішній день саботовано повністю прийняття. Ну, це вибачте, я перебив, але мережі... У нас часу мало. Да. Але за... обов'язок, ну, якби допомагати в утриманні житлового фонду і обов'язок на сьогоднішній день міської влади за те, що 26 років людей дурили, я вважаю, що все рівно є. Вона повинна допомагати тими чи іншими програмами. Яким чином, пане Сергію? Значить, якщо сказати коротко, по цьому закону всі втрати в мережах сплачують мешканці. Але якщо мешканці заактують втрати води по вині виконавця послуг, тобто зараз ЖЕК, тоді може буде водоканал, тобто тоді сплата винна сторона. Тобто, ну, ми навіть зараз не знаємо, хто це буде надавачем цих ми послуг. Ми не знаємо, хто буде виконавцем послуг. Угу, тобто буде або обслуговуюче підприємство, там можуть вибрати вони, або може бути оператор зовнішніх мереж. Ми ж не знаємо, хто буде виконавець послуг з утримання внутрішньобудинкових мереж. Ми ж не знаємо. Власника є, скажімо так, права обирати, якось це вирішувати? Ну, на сьогоднішній день законодавча база каже про те, що власник може вибрати собі управителя або створити ОСББ, а потім вже колективно вирішувати, як воно що буде. Вибрати можуть виконавця любого. Але як новий закон про житлово-комунальні послуги буде оприлюднений, там проєкт закону про комунальні послуги говорить, якщо ми обираємо першу схему, ну, то перше. Давай не будемо. Ні, ну чого не буде, ну, якщо нас часу було... немає про це. Да, давайте не. Ну, я дуже швидко, так, щоб ви ж задали за капітальний ремонт, я трішки вспомнив. Якщо ми залишаємо за собою розрахунок по індивідуальним договорам, то у нас є дві схеми. Ми можемо передати утримання внутрішньобудинкових мереж на надавача послуг. Відповідно, він за це буде брати кошти.
їх можна розтягнути знову ж там, да? А інше ми можемо отримувати. І сам це контролювати, да, і отримувати, сам це вирішувати. Да, і тоді постачальник послуги буде відповідати за якість води, доставленої до квартири, а за мережі він буде їх утримувати. Тому угу. ж треба чекати закон, як це все там буде прописано. Друга схема яка? Друга схема – це за мережі буде відповідати власник, а водоканал буде відповідати за якість води на срізу будинку. Угу. Тобто це було прописано, ну, закон підписаний, я не думаю, що там правок, тим більше в цьому напрямку таких суттєвих не було, то воно, скоріш за всього, що так і залишиться. Єдине, як це все буде виглядати. І ще саме головне, якщо на сьогоднішній день ми говоримо, що водоканал повинен встановити, скажімо так, йому потрібно 80 мільйонів, якщо він не встановить, то де на сьогоднішній день КП «Міськводоканал», який є комунальним підприємством, яке на сьогоднішній день в мінусі, візьме ці 80 мільйонів, візьме їх в банк, тоді мешканцям потрібно платити кредити. Да? Ну, знову ж, нараховувати з зарахуванням цього кредиту. Якщо це утримання внутрішньобудинкових мереж, то знову ж, їх потрібно або водоканал знову ж їх ремонтує і потім виставляє там на якось там за договором з власником оплату цієї послуги. Тут потрібно чекати закон про житлово-комунальні послуги і спонукати міську раду, що потрібно думати, як допомогти і водоканалу, і в той же час допомогти власникам будинку, але більше допомагати тим власникам, які цього хочуть, щоб їм допомогли. Якщо власник не хоче, так ну, нехай не хоче, нехай платить. Все ж таки, у мене питання до міського водоканалу, тому що, ми скажімо так, мало вас сьогодні чули. Все ж таки, у вас на сьогодні які найголовніші і найперші ваші зобов'язання на сьогодні? Ну, окрім того, що ми почули про 70-80 мільйонів, що їх треба десь знайти і встановити ці загальнобудинкові. Що у вас ще, ну, це єдине, що вас, скажімо так, зараз перешкоджає вашій роботі? Так, це, мабуть, на сьогоднішній день на цій стадії основне. Як я вже говорила, робоча група підприємства на сьогоднішній день на першій стадії ми опрацьовуємо питання, обслідуємо будинки, паралельно вивчаємо питання щодо фінансової частини виконання цього закону, і міська рада нам в цьому допомагає. Так, ну і чекаємо, якби, прийняття підзаконних нормативно-правових актів, які вже більш детально внесуть в ясність ті чи інші питання. От ці нормативно-правові акти, від кого вони залежать? Хто повинен ініціювати ці акти? Вони на сьогоднішній день вже розробляються і вже ми чекаємо ось в лютому місяці їх. Мінрегіони. Ну там вже є посилання в законі, що органи місцевого самоврядування теж повинні, якщо це потрібно, розробляти свої акти. З великим рахунком вони повинні зробити обстеження, скажімо, да, перевірити ці моменти, встановити, тобто під свій регіон, під своє місто, скажімо, під наше місто, зробити всі нюанси, прорахувати всі нюанси. Ні, ну методика вона буде одна єдина. Одна єдина. Ну, да, методика буде одна єдина, тобто методика розрахунку одна єдина. А всі нюанси потрібно, на сьогодні водоканал вже повинен не просто думати добрати кошти, а потрібно обстежувати кожен будинок і розуміти, знову ж, повторюсь, як це можна було, ну, да, от як це зробити. Просто, у нас виплила цифра чомусь у розмові 70-80 мільйонів, а от хто робив ці обстеження будинків? Уже починаються робити ці обстеження? Так, ви... Обстеження вже робляться. Вже робляться. От на сьогодні скільки вже обстежили будинків? Ну, зараз я цифру не можу називати, але робота йде. Робота йде. Тобто ви для кожного окремого будинку ви визначаєте, яка цифра буде, скільки коштувати буде? Ну, зараз не цифра обраховується, зараз якби технічна там сторона вивчається цього питання, вже буде, або потім обраховуватися цифри. Ну, на сьогоднішній день приблизно це йде, якби. Ні. Приблизна цифра, вона ж порахована. Ким вона порахована? Так? Вона, ну, якщо б не ким вона порахована, будинки? Це потрібно задати питання керівнику, тому що від нього ця інформація. Я на свою особисту думку хочу сказати, що просто пораховано будинки, пораховано стандарт, і скільки це буде коштувати, і не більш того. Тобто, ну, не маючи загальної уяви. От цю цифру, яка була озвучена, які лічильники туди входять? Ну, тобто, які лічильники будуть встановлювати, які ви враховуєте? Ну, тому що пан Сергій сказав, що їх кілька, є різна ціна, є різні варіації, тобто, ну...
Які ви враховуєте? Зараз сказати, я думаю, не можу. Це технічне питання. Дивіться, водоканал у нас, скоріше всього, якщо буде йти закупівля цих лічильників, вона буде йти через систему Прозоро. Водоканал і зможе сказати, ну, можливо, водоканал зможе, я не знаю, там, систему Прозоро сказати, що ми хочемо безпосередньо тільки цю марку, і ми по цій марці будемо проводити Прозоро. Одна марка не буде. Буде, типи різні будуть. Будинок є 100 квартир, є 30 квартир, це різні будинки. Але я хочу звернути увагу ще на інше, не знаю, я ж не казав таку. Міськводоканал сказав, що він почав роботи, почав обстежувати. От вчора ми у заступника міського голови обговорювали питання, а що робити, коли йде транзитний водопровід через будинок? У нього там 6 стояків по під'їздам іде все, як чи технічно виконати? Можна на кожен під'їзд поставити лічильник, але це буде дуже дорого. Як це робити? Я думаю, це питання повинні теж вже зараз виясняти, пропозиції надавати, не чекати, коли там у Києві буде щось розроблено. На місці воно потрібно виходити на депутатів, тим паче це комунальне підприємство, це не комерційне підприємство. А по ціні я скажу, приведу, наприклад, порівняння. Якщо Сумигаз озвучував у інвестпрограмі вартість лічильника з установкою 2 тисячі гривень, а комерційні структури зараз ставлять за 4 тисячі гривень, то якщо порахувати 1,5-2 тисячі лічильників, загальнобудинкових лічильників, ну, я думаю, Анатолій Григорович завищив суму. Ну, зараз казати завищив. Ні, ну, казати, не може, ну, вибачте, не ви, треба відповідати. Не ви, не я, ніхто не рахував. Ми не знаємо, як він рахував. Тобто, ну, да, ну, Роман Анатольович, ти знаєш, що приблизна, я, допустим, я його не захищаю. Я за народ. Приблизна цифра є. Якщо ми хочемо, ми не то, що хочемо, ми повинні це контролювати. Або ми контролюємо це. Контролюємо. Да. А кращому випадку, якщо ти взагалі ще раз, якщо ти хочеш якісно, роби це сам. Будь ласка, питань немає. Ну, і зараз прозвучить, певно, таке трохи риторичне питання, але все ж таки, от наскільки ви бачите ситуацію, аналізуєте, чи готові люди для того, щоб об'єднуватися? От, ось би ви не всі утворили, також за певних причин були незгодні, там, не знайшли кого обрати головою, там, інші питання. Чи готові люди зараз об'єднуватися у багатоповерхівках, і, ну, тобто, заради себе ж, знову ж таки, робити якісь такі от речі, як встановлення загальнобудинкового лічильника, займатися цим питанням, досліджувати, знаходити кошти. От ваша думка, ну це буде особиста думка. На сьогоднішній день дійсно 70, мабуть, там 60% людей не готові. Але не можна сказати, що вони не готові. На сьогоднішній день в них відсутня інформація. Все, це саме головне. Це на сьогоднішній головне. День головна задача, да, я там в Фейсбуці писав, я як міських депутатів, активістів, міської ради, також журналістів, допомогти і втілити реформування, доводити інформацію до власників, проводити такі програми, максимально їх інформувати. Тобто спрощувати, не, тому що закон всі ж читати ні, не будуть. Цитати їх не потрібно, їх потрібно прикладами на зрозумілій людській мові доводити, що це має бути і наслідки того, чого цього не буде. Тому що наслідки бездіяльність влади і наслідки бездіяльність співвласників ми з вами за 26 років на сьогоднішній день бачимо, відчуваємо на будинках. Тому потрібно максимально на сьогоднішній день проводити інформаційну кампанію. В минулому році я просив міську раду, закладіть, будь ласка, як в інших місцях для інформаційних заходів. Грошей не заклали. На сьогоднішньому бюджеті знову не заклали. Угу. Пане Сергію, ваша думка з цього приводу? Моя думка, все-таки мешканцям перестати чекати манни небесної, треба звернути увагу на свої будинки. Цей закон буде виконаний, якщо його подивитися, все одно міськводоканал повинен його виконати. Якщо не виконає, на нього буде накладений штраф. Якщо мешканці будуть суперечити, не давати встановлювати, а на них теж буде складений штраф. І це прописано також в законі? Це прописано в законі. І закон, коли встановлять загальнобудинковий лічильник, я думаю, гірше мешканцям не стане, стане тільки краще. Чому? Тому що вони повинні будуть звернути увагу на втрати, особливо води, де ми сьогодні розглядаємо, холодної води в будинку, де вони проходять, чого вони проходять. Не такі уж затрати великі на ремонт внутрішньобудинкових мереж холодного водопостачання. Зараз є пластик, який поставив 50 років, не лазиш до нього, коштів небагато, але втрати, вибачте,
майже не буде їх. Тобто тоді, коли це відчувається на особистому? Коли відчувається на кармані, як кажуть, тоді люди починають шевелитися і щось робити. Пані Наталю, от підскажіть, яка ж буде все ж таки роз'яснювальна робота? Від вас же також багато залежить, як ця інформація буде донесена людям, мешканцям? З приводу от вашої діяльності, з приводу того, як це буде далі? Ну, звісно, ми в інтересах водоканалу, щоб цей закон України був виконаний надавачами послуг. Ми сподіваємося на підтримку споживачів, оскільки без них ми якби повній мірі не зможемо. Але щоб ця ж підтримка зможемо була, ви ж повинні їм донести максимально спрощену інформацію, щоб не була така ж дійсна ситуація, як з газовими лічильниками. Так, ми намагаємося донести цю інформацію до мешканців будь-якими способами, в тому числі через засоби масової інформації. В цьому напрямку ми зараз розпочинаємо роботу. Ну, щоб це було хоча б вже сьогодні, не тоді, коли це буде вже загальний будинковий лічильник встановлений. Дякую. Дякую, що завітала сьогодні до нас у студії. Дякую, що долучилися до, скажімо, до такої програми. Ми з'ясовували плюси цього закону, комерційного обліку теплової енергії та водопостачання. Це була програма «Пряма мова». Бережіть себе, залишайтеся на каналі UA Суми. Побачимось.